Біле місто, оливковий магнат, північні брами Саленто, давній прихисток єгиптян та сирійців. Остуні. Вітаю вас на каналі Лукап. І сьогодні ми відправимося до одного з найчарівніших міст Апулії, а саме Остуні. Чому це місто вважається таким важливим і що в ньому цікавого? Зараз розповім. Оточений стародавніми оливковими гаями, Остуні виростає з найвищого пагорба в окрузі, що називається Горою Остуні. Це місто варто відвідати хоча б раз у житті, щоб відчути його надзвичайну атмосферу, пізнати його таємниці, скуштувати кухню, відчути аромат тутешнього колориту. Особливості додає чарівність білих будинків із вапняку та панорами Адріатичного моря, що відкриваються зі всіх куточків міста. Це все нікого не залишить байдужим. Першочергово варто відзначити, що в регіоні Апулії є два аеропорти, від яких найлегше дістатися Остуні. Місця їх розташування – це міста Барі та Брінзісі. Як з одного, так і з іншого міста до нашого героя сюжету можна доїхати прямим потягом, який курсує щогодинно протягом всього дня. Наступна деталь, яку ми дізналися вже коли приїхали до станції Остуні, це те, що вона розташована на достатньо великій відстані від центру міста. Пішим ходом туди йти не раджу, тому чекаємо на спеціальний шатл, який коштує близько 1-2 євро та довезе вас прямісінько до старої частини міста. Також, якщо ви вирішили подорожувати своїм авто або взяли його в оренду, тоді з будь-якого головного міста можна дістатися Остуні менш ніж за годину. Ми знайшли одну автостоянку, яку доволі часто рекомендують, тому залишимо посилання на Google Maps в описі під цим відео. Відвідали Остуні влітку, близько середини липня, а тому було невимовно жарко. Так що в разі, якщо ви також захочете відвідати біле місто в цю пору, обов'язково беріть з собою пляшку води, вона добряче вам допоможе. В першу чергу ми хотіли б розповісти вам про важливу деталь літньої Італії. З 15 серпня на території Італії починається національне свято Ферагосто, яке можна із впевненістю назвати періодом законного безділля. Чому так? Це свято триває близько 2 тижнів, тому не будьте здивовані зачиненими крамницями чи обмеженим часом роботи всіх галузей. Саме на цей час в італійців припадають відпустки, тому північна частина країни фактично вимирає. Але оскільки ми знаходимося в Апулії, де все оточено морем та аурою Чілу, вся маса бажаючих відпочити італійців прибуде саме сюди. Тому в курортних місцях, як то кажуть, яблуку не буде де впасти. Про що взагалі це свято? Стародавні римські жителі урочисто відзначали закінчення жнив святом Консуалі, присвячене давньоіталійському богу землі та посівів Консу. Консуалії святкували, обмінюючись дарами та побажаннями, вимовляючи фразу «хороших консуальних свят». За часи правління римського імператора Августа свята перейменували в Августалії, а потім змінилася також і ця фраза. Вона перетворилась на коротке «Бон Ферагосто», яке використовують і по сьогодні. В
Першим пунктом, куди нас завела головна вулиця, є історична площа міста. Однак першочергово варто показати те, що притягує найбільшу увагу, а саме церква Сан-Франческо та Палаццо дель Комуне. Церква Сан-Франческо є частиною стародавнього монастирського комплексу отців францисканців-конвентуалів і була побудована вперше в 1304 році на землі, подарованій принцем Таранто. Церква, безумовно, мала готичні риси і зберігала їх до 1615 року, аж поки не зазнала серйозних перетворень і була значною мірою перебудована. У другій половині 18 століття отці францисканці, відбудувавши монастир за проєктом архітектора П'єтро Магареллі, приступили до створення нової церкви під керівництвом майстрів-мулярів і скульпторів Джузеппе Фазано та Ніколо Антоніо Мальдарелла. З церкви Сан-Франческо відкривається панорама центральної площі Старого міста. Ця площа побудована з вапняку в середині 18 століття, і в її центрі височіє шпиль Сан-Торонцо. Це обеліск у стилі бароко висотою близько 29 метрів із квадратною структурою, розділеною на горизонтальні основи. На його вершині знаходиться статуя Святого Покровителя, виготовлена у Венеції в 1739 році. Кожного року 26 серпня статую проносять по місту традиційною ходою кавалькада Святого Оронцо, включно із кінним парадом та фольклорними виставами. Колонна була споруджена в знак вдячності Сан-Торонцо, якому місто приписувало її збереження від чуми, яка поширювалася в 1656 році в Неаполітанському королівстві. Насправді, зведення колони принесло із собою не тільки появу нового покровителя в місті, а й конфлікт Лічі та Бріндізі. Барабани колон Апієвої дороги розташовувалися в Бріндізі та належали до історичних пам'яток міста. Після загадкового спасіння від епідемії чуми, правитель, що стояв на чолі міста, вирішив, що саме ці залишки колон – це прекрасний подарунок Лєчі для того, щоб привнести свій вклад у зведення пам'ятної колони. Але не всі були тому раді, і вже згодом більша частина населення Бріндізі виявила супротив рішенню та протягом року не давала можливості забрати подарунок. Доходило навіть до палких сварок та втручання міського суду, який вставав на захист Бріндізі. Згодом конфлікт дійсно затягнувся, і неаполітанський король вирішив довести діло до кінця та допоміг переправити уламки в Лічі. Прогулюючись містом, неможливо не помічати деталі та не дивитися вгору. Особливої уваги заслуговують відреставровані двері, які тут фактично на кожному кроці. Вони насправді фантастичні, більшість виконані в бароковому стилі і на них також можна помітити дати. Вірогідніше всього, вони засвідчують роки створення, тому це також цікава деталь. Та я не думаю, що тут потрібно багато слів, на них варто лише поглянути. Thank you.
Домінуючий колір будинків тут яскраво-білий. Зрідка змінюється теплішими тонами дворянських садиб і церков. Римляни завоювали Остуні одночасно з Салентом в 3 столітті до нашої ери. І згідно з однією з гіпотез, саме вони назвали місто. У середні віки Остуні зазнавав нашестя гостроготів, лангобардів, сарацинів і візантійців. А в 876 році тут сховалися ченці ордена Святого Василя Великого із Сирії та Єгипту. Рятуючись від іконоборства, вони знайшли притулок у місцевих печерах та присвятили себе ремеслам та сільському господарству. Це стало істотним внеском у встановлення деяких видів землеробства, як, наприклад, вирощування оливкових. У 11 столітті Апулія була завойована норманами, які у 12 столітті збудували замок на вершині найвищого пагорба. Від цієї споруди до нашого часу збереглася лише вежа. На початку 16 століття Остуні було передано герцогству Барі, яке було підконтрольне іспанській короні. Під владою Іспанії почалося золоте століття міста, як з економічної, так і з культурної точки зору. У 17 столітті епідемія чуми та 30-літня війна призвели до занепаду міста, але вже у 18 столітті Остуні став процвітати під владою іспанських бурбонів. У 1799 році жителі повстали проти іспанського панування, проголосивши свою свободу. І на початку 19 століття місто було залучено до патріотичних рухів. Саме Остуні 26 серпня 1860 року став першим містом у регіоні Апулія, яке підняло триколор. Уздовж вулиці Катедрала зліва стоїть церква Сан-Віто Мартіре, одна з визначних пам'яток Остуні та Саленто, яка виділяється рисами рококо на фасаді. Саме деталі цієї церкви історики архітектури вважають одним із найперших і найкращих зразків апулійського рококо. Храм був побудований між 1750-ми і 1752-ми роками за проектом анонімного неаполітанського інженера. Але насправді найбільш цікавим є те, що зберігається всередині церкви, а саме те, завдяки чому Остуні піднявся на ще одну сходинку своєї популярності. Всередині будівлі можна потрапити до музею до класичних цивілізацій, в якому зберігаються залишки кроманьйонців, знайдених в печерах Остуні. Найвідомішою знахідкою є чудово збережені залишки жінки на останньому місяці вагітності, яку назвали Делія. Відомо, що жила вона 25 тисяч років тому, і це відкриття стало сенсацією світового масштабу. Ми не будемо заглиблюватися занадто сильно в цю тему, адже ми приїхали до Остуні, щоб насолодитися його білими лабіринтами. Якщо вам цікаво більше дізнатися про Делію, то ми залишимо посилання на статтю в описі знизу. У 17 столітті поширювався звичай, який згодом став візитною карткою Остуні. Це будинки, фарбовані вапном до самих дахів. У середньовічному місті, насправді, вулиці та громадські місця були дуже вузькими, і вапно, яке отримується завдяки геологічній породі землі, візуально додавало більше світла як місту, так і внутрішнім приміщенням. На той час весь історичний центр був пофарбований у білий колір, за що Остуні отримав звання білого міста. Більше того, дезінфікуючи властивості кальцію у вапні захистили його мешканців від чуми, яка в деякі періоди лютувала у цьому районі. Але ми пам'ятаємо, що італійці возвеличують за їх спасіння святого Оронцо.
собор Остуні, розташований на вершині найвищого пагорба в місті і присвячений Санта Марія дель Асунціон, є найголовнішою пам'яткою архітектури. Будівництво було розпочато у 1435 році і завершилося між 1470 та 1495 роками. Він має характерний пізньоготичний фасад і тристоронні пілястри. Що є відмінною рисою цієї будівлі, так це те, що в ній присутня динамічність фасаду та портал, що є важливою складовою готичного стилю. Доповнюється спокійними, урівноважувальними елементами, що є ознакою романського стилю. До речі, важливою і найпривабливішою частиною будівлі є вікно троянда, яка є характерною рисою аполійської архітектури. Покидаючи цю локацію, можна побачити ще один приклад забудови середньовічного міста, який також є магнітом для відвідувачів Остуні, а саме Аркус Коппа. Ця споруда, яка сьогодні використовується як рамка для ідеального селфі, знаходиться прямо навпроти головного собору. Ця лоджія була побудована із дерева. На той момент цей матеріал був достатньо нестабільний для подібних конструкцій та викликав тривогу у людей, яким потрібно було пересуватися нею. У 1750 році кардинал Скоппа запровадив замінити матеріал на більш стійкий та надійний, а саме на камінь, зробивши споруду безпечнішою та стабільнішою. Головною функцією цього переходу є з'єднання палацу єпископа з палацом семінарії. Ця арка, відома просто як лоджія, була побудована за мотивами мосту зітхань у Венеції і є однією з визначних пам'яток Остуні. Загалом, такі переходи в середньовіччі будувалися для збільшення житлового місця, тому ми їх можемо побачити як приклад в Моно, на території старого міста. Це захоплюючий клубок вузьких і звилистих вулиць, послідовність внутрішніх дворів, площ і провулків, які колись вели до 5 воріт, що відкривалися в стінах.
Сьогодні вулицями міста Остуні вас супроводжувала Каріна. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Чекаю від вас коментарі та лайки. Не забувайте дивитися вгору, адже там можна побачити щось надзвичайне.